з якою не зрівняється жодна у світі. Є у неї гори високі, і моря глибокі, і чорноземи роднючі, стрункі смереки і швидкі річки. І проживають там найкрасивіші жінки, працьовиті чоловіки та й найактивніша молодь у світі. Це все є найбільшим скарбом країни, яка зветься Україна. Доброго дня, пані та панове! З нагоди Міжнародного дня волонтера зібрались ми у цій святковій залі. Цей день висловлюємо щиру вдячність всім тим, хто віддає себе шляхетній, самовідданій і безкорисливій справі та допомагає людям. Урочисте відзначення з нагоди Міжнародного дня волонтера вважається відкритим. Ти привів синів Ізраїля через Червоне море, так, щоб
Вони її ніг не замочили, і під покровом зірки ти показав дорогу мудрецям, які йшли до твого сина. Господи, будь нам допомогою по потребі, товаришем і другом тіхою на дорозі, захистом у слиднях, щоб ми під твоїм покровом щасливо досягнули мети і поверталися до наших мандрів, домівок, як колись причалили до порту вічного спасіння. Господи Боже наш, ти є істинною і живою дорогою, ти подорожував із рабам, рабом твоїм Йосифом, і подорожуй, владико, і допомагай рабам твоїм волонтерам, і охороняй від усякого буревію, напасти, і збережи їм мир та спокій, і могутність, і вшануй навколо них, щоб вони завжди поступали правдиво та згідно заповідей твоїх. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Отче, Руський Голова, Небороді, Лаво, Ходи, молодь, вчителі і волонтерів, які, на жаль, щось не видно дуже в залі, дуже мало. Отже ж, якщо держава на державному рівні хоче вшанувати і зробити цей святковий день, щоб вшанувати працю, труд волонтерів, воно має велике важливе значення у нашому громадському житті. Про це все всі розповідають. Якщо б на волонтерський рух 14, 15, 16 та сьогоднішній день, то наші воїни не мали би що їсти, не мали би що одягнутися, не мали би можливості не захищати всі східні кордони від нападників. Певно, що це треба взагалі діяльність волонтерства пропагувати в народі. Воно повинно бути не тільки у сфері, яка виявлена у допомозі для воїнів, для наших захисників, нашої батьківщини, але й в загальному волонтерський рух на заході Європі, де набагато достатніше живуть, краще заробляють, мають всі умови для прожиття, краще, але волонтерський рух там є також. Вони також стараються брати таку активну участь у суспільних потребах. Власне, звід там переходить і до нас він. Він в основі своїй волонтерський рух тримає найперше бажання творити добро. Івангельська рада, яка вчить, чини добро. І так, щоб людина чинила добро для іншого, мусить мати любов сама в собі. Як одесь в молитві просив, щоб це була безкорисна, чесна праця. І звичайно, що якщо ми всі будемо прагнути ставати волонтерами у своєму житті, то наскільки цей світ буде перемінюватися у добрі? Наскільки буде ставати краще, ліпше? Ми чомусь не знати, звідки воно в нас взялося, але чекаємо, що то хтось має зробити, хтось має допомогти, ми маємо на кого нарікати, ми знаємо, кого скаржити. Але в християнському дусі це не є правдиво. Християнин повинен бачити перед собою стільки завдання і старатися внести свою лепту, свою працю, свій труд, щоб це перемінювати на краще. І дякуємо тим, які, особливо ці такі гарячі дні, які не могли, напевно, бо не всі можуть воювати, не кожен може взяти в руки зброю, але вони йшли і несли для них свою організаторську здібністю, свою працею тою щоденною, несли для них оцю необхідну допомогу. Хай Господь благословляє і цей волонтерський рух в нашій державі, хай він розвивається, міцніє, кріпне і стає усюди, де його очікують потрібним. Хай він стане реальністю. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Я також хотів би, напевно, ще мало що можна додати до слів Отця, але хотів би також відзначити і подякувати всім тим волонтерам, які дійсно особливо
держава стала, стала в небезпеці. Це тоді, коли ворог підійшов до наших кордонів, тоді, коли потрібно було одягати всіх тих, хто відправлявся на війну. І дуже часто всім селом, дуже часто вулицею, дуже часто по родині збирали воїна, одягаючи його, все те необхідне, що потрібно для того, щоб людина могла воювати і для того, щоб людина могла захищати. Пригадуються ті часи, коли наші воїни в перші місяці, або, напевно, в перші більше півроку приїжджали із східних сторін. Вони приїжджали кожен по-різному. Хтось мав військові штани, але не мав військового кітелю. Хтось приїжджав по звичайних спортивних кросівках, не маючи берців. І на сьогоднішній день ми бачимо військових, які є одягнуті, тепло, які є озброєні. І все це для того, щоб кожен із нас, які живемо на мирній частині України, мали можливість відчувати оту безпеку. І оте, що сьогодні воїн одягнутий, є, напевно, 80% це є заслуга волонтерів. Тому що були ті часи, коли вони напоїли, нагодували, полікували кожного воїна. І на сьогоднішній день велика слава і шана всім тим, хто долучився до цієї великої справи. І, звичайно, так як отець сказав, що були ті люди, які організували біля себе, стали такими провідними волонтерами. Але одночасно сьогодні ми складаємо молитву і за тих волонтерів, які за кожну бабусю, за кожного дідуся, який витягував десь там з-під матраса, з-під подушки свої останні заощадження для того, щоб бути чимось корисним для своєї країни. І вони робили це, не сподіваючись якоїсь дяки. Вони робили це із щирого серця. І тому, напевно, вони так само є тими достойними волонтерами на сьогоднішній день, за яких сьогодні ми також приносимо молитву і складаємо їм дяку. Тому нехай Господь ласкою благословляє всіх тих людей, людей доброї справи, щирого серця, які є отою доброю допомогою і підтримкою як для армії, і одночасно сьогодні шануємо тих волонтерів, які перебувають біля, можливо, хворих, потребуючих, інших людей, які просто потребують сторонньої допомоги. Тому зі святом вас, волонтери, і дай вам Бог усім здоров'я і до Божого благословення на многі благі літа. Слава Ісусу Христу! З нагоди свята до слова запрошується Самбірський міський голова Юрій Гама. Слава Ісусу Христу! Доброго дня, всечесні отці, дорогі діти, шановні волонтери, представники громадськості. Як підмітив влучно отець Богдан, що волонтерів тут є небагато. А їх не може бути багато, тому що волонтери – це ті люди, які мають велике-велике серце. Це ті люди, які не можуть спокійно жити, спати, відпочивати тоді, коли бачать, що є потреба в інших людей, що є потреба допомогти. І, відповідно, незалежно від віку, це і діти, студентська молодь, дорослі чоловіки, жінки і люди похилого віку, це і робочі лікарі, водії, вчителі, священники.
і представники громадськості – це ті люди, які віддають свій час, щоб допомогти іншим. І тому ми щиро вдячні, що маємо можливість сьогодні вас вітати. Ми щиро вдячні, що ви живете, працюєте і ведете свою громадську діяльність в місті Самборі за її межами. І ми щиро вдячні тим людям, які навіть, незважаючи на те, що є за межами нашої країни, допомагають військовим, дітям з особливими потребами, людям похилого віку. Так що спільно зможемо зробити більше. Слава Україні! Для зачитання розпорядження Самбірського міського голови запрошується керуючий справами виконавчого комітету Самбірської міської ради Ігор Войтко. Розпорядження міського голови від 4 грудня 2019 року номер 146 про нагородження з нагоди Міжнародного дня волонтера. Нагородити грамотами міського голови. За визначну роль в організації матеріальної та моральної підтримки учасників антитерористичної операції та операції об'єднаних сил, що проводиться на сході України, особисту мужність та активну громадянську позицію та з нагоди Міжнародного дня волонтера, громадську організацію Координаційний центр допомоги армії. Отця Миколу Лиска, священника церкви при Української православної церкви Київського патріархату, святителя Павла Конюшкевича. Учнівський та педагогічний колектив Самбірської гімназії. Учнівський та педагогічний колектив спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 8 з поглибленим вивченням англійської мови. Олександру Цвик, волонтера. Чишина, волонтера. Поки Ігор Васильович піднімається, я скажу, що Юра зараз є в Італії, але він кожного разу з Італії передає, везе сам на схід, на передову, і тому він зараз відсутній, але ми передамо через його товаришів. Наталію Дворецьку, волонтера. Едуарда Світлицького, водія волонтера. Скажемо, що декілька чоловік водіїв, вони зараз є в рейсі, ми також передамо через товаришів. Ігоря Дорожевця, водія волонтера. Богдана Шинка, водія волонтера. Миколу Муху, водія волонтера. Олега Ревтя, водія волонтера. Володимира Гучка, водія волонтера.
Богдана Городецького, водія Володимира. Івана Гільку, водія Володимира. Михайло Лисиганичу, водія волонтера. Євгену Зайцю, водію волонтеру. Ігор зараз каже декілька слів за всіх водіїв, тому що він забрав всі подарунки. Слава Україні! Я хочу сказати, що сьогодні тих людей немає дійсно, тому що сьогодні четвер не всі, як то кажуть, в роз'їзді їдуть до Італії. Звичайно, кожного разу вони з пустими руками самі не їдуть, будуть брати волонтерські передачі, які ми відправляємо з комісійного центру на волонтерські організації, які ближче до сходу до революційних центрів. Це люди, це те звено, яке без них просто неможливо було би працювати. Самі розумієте, кошти великі для передачі, вони все це нам роблять безкоштовно. Колись більше, колись менше, але це люди ті, які нам дуже сильно допомагають. Я передам обов'язково всі слова, які то були їм сказані, все, що їм побажали. Слово передам. Та мої друзі, якщо щось вони підскажуть, щось я забуду. Ще раз дякую. Слава Україні! За проявлену волонтерську ініціативу, безкорисливу працю, чуйність до потреб інших та з нагоди Міжнародного дня волонтера нагородити грамотою міського голови волонтерське об'єднання «Добрі справи». За доброту, милосердя, багаторічну допомогу вихованцям дитячого будинку сімейного типу, дітям, які виховуються у сім'ях, що опинилися у складних життєвих обставинах та з нагоди Міжнародного дня волонтера нагородити грамотою Вікторію Глуху, керівника Мальтійської служби допомоги у Львові. Вони зараз у Львові, так що наші працівники передають. За активну громадянську позицію надання спонсорської допомоги, добровільну та безкорисливу працю на благо громади міста Самбора та з нагоди Міжнародного дня волонтера нагородити грамотою Раду підприємців міста Самбора. Оголосити подяки міського голови за особистий внесок у популяризації волонтерського руху, підтримку ідей корпусу «Майру», впровадження проєкту ініціювання інклюзивної освіти у Сабірській гімназії та з нагоди Міжнародного дня волонтера Рейчел Лоц, волонтера корпусу «Миру». Чекаю нашої успішної спільної роботи.
Georgia, місто Охощен. Я волонтерка по змеру, але я працюю за проєктом розвиток громади. Я працюю за бізнес спейс, за Сембірським коледжем економіки та інформатики. Я рада бути тут у вашому прекрасному містечку. Мене звати Рейчел, і я просто хочу сказати дякую за все. Ми любимо Самір, і ми завжди будемо вважати Самір своєю домівкою. Ми горді і пишаємо, що є частиною цієї спільноти. Ми так раді бачити, як Самір росте і розвивається, і дякуємо, що дозволили нам бути частиною цього. Дякую. За активну життєву позицію волонтерську діяльність, проявлені волонтерські ініціативи та організацію благочинних акцій на підтримку військових, малозабезпечених сімей, людей похилого віку та з нагоди Міжнародного дня волонтера, нагородити грамотою учасників учнівського самоврядування, членів товариства «Милосердя» середньої школи номер 1 імені Тараса Шевченка. За подяку. Першої школи. Хочемо сказати, що вже не перший рік ми вносимо свої благодійні внески для розвитку милосердя в місті Самбурі. Одні з наших дій – це похід в будинок престарілих. Хочемо сказати, що кожного жителя цього будинку ми знаємо, можна так сказати, по імені, тому що ми часто їх відвідуємо на кожні свята, на Новий рік, на Миколая, на Пасхальні свята, Різдво. Також пару років назад ми відвідували будинок в Буково. Ми привозили туди не тільки подарунки, але й концертну програму, різні вірші, виступи, вітання. Дякую своїй колезі, своїй однокласниці за слово. І ще можу додати, що впродовж всіх років, впродовж формування людини, молодь була найактивнішою верствою суспільства. І найбільшим досягненням, чого могло досягнути суспільство зараз, це є те, що можливість спільної роботи, як і молоді, так і вже старшого покоління. Адже ще додавлю до того, що я вважаю великим є плюсом те, що якщо молодь розуміє те, що потрібно допомагати людям і потрібно віддавати останні сили, то і Україна зацвіте, і наш народ буде впевнений, гордий і вільний. Оголосити подяку Лесі Левантовській, педагогу-організатору середньої школи номер 1 імені Тараса Шевченка. Оголосити подяку Олегу М'язі, учню 10 класу середньої школи номер 3 імені Володимира Юрчика. Оголосити подяку Марті Шубак, учениці 11 класу середньої школи номер 3 імені Володимира Юричка. Контроль за виконанням розпорядження покласти на заступника міського голови Святослава Ухача.
всім і кожному, хто присвячує свій талант та час. Сьогодні з нагоди свята до нас завітав зразковий художній колектив «Фламінго» Шегинівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Керівник Вінокурова Руслана. Хлопцями аплодисментами. Зупечально! Щодня робить країну сильнішою, присвячує свій талант,
час, енергію індивідуальним та колективним акціям, виявляє щире бажання допомогти іншим, не чекаючи подяк та винагород. Наші учасники колективу мріють про те, що в недалекому майбутньому вони також поповнять ваші ряди, щоб допомагати іншим людям. Але поки що вони ще учні і хочуть, щоб ви згадали свої безтурботні шкільні роки, переглянувши їхні запальні танці. Thank you.
1959 рік вважають роком започаткування волонтерського руху. Саме тоді було створено Міжнародний комітет Червоного Хреста, організацію, яка працювала на волонтерських засадах і надавала першу медичну допомогу полоненим та пораненим. В Україні також існує давня традиція суспільної праці, взаємодопомоги, піклування про ближнього. Осіб, які працювали у цій сфері, називали громадськими діячами, доброчинцями, добровольцями, а з кінця ХХ століття – волонтерами. Шукав село дорогу, підганяв, підганяв коня гнідого, заблукав, заблукав я біля річки, та й зустрів Марічку. Для розв'язання потреб у сферах соціального захисту.
охорони здоров'я, освіти та виховання, правозахисної діяльності, охорони довкілля, спорту і туризму, культури та молодіжного руху. Нічого, казала, передачу передала, там тонну, лімончелло, та
Та-та. О, той дітче живе, що вона за нього казала. Та-та. Казала, тримайте кулачки, щоб до нового року дожив. Стай ненормально. Можна тебе перед наступними танцями попросити, щоб ти депіляції зробила? А то нащо? Тебе спина відкритась і думаєш, що ти в шубі виступаєш. Стань нормально. Дивись, от ми виступили, а ти не знаєш, що нам ніхто не хлопає? Люди думають, що ми з тобою так будемо далі танцювати. Знаєш що? Що? Тренер казав, що ми маємо взяти золото. Далі, як ми візьмемо золото, я знаю, де перелягаються поляки. Тоді я буду біти. Скоренько, побігли. Скоренько. Дивізом волонтерів усього світу є зрозуміти, допомогти, підтримати. Волонтером може бути кожен, хто має добре серце, небайдужий до чужого горя, бажаючи працювати без винагороди. Навчаємося добра, як вчаться мови діти, що потім все життя його творить святе. Кликаймо крізь руки калину, ніжний жито, тримаймо у серцях, як сонце золоте. Thank you.
дарцями від Бога сьогодні є мільйон добровільних людей. І без них ми були б безодні. Все на плечах твоїх, волонтер. Ти солдату знайшов черевики, каску, ліки, бронежилет. Він спасив їх, допомогою велике. Ти готовий знайти кулемет. І шукаєш, шукаєш, шукаєш все, що треба для наших солдат. Відпочинку ніколи не знаєш. Ти як ангел, то дух, може птах. Від утоми складаєш ти крила і питаєш у Бога, за що? Десь на тата чекає дитина. Волонтер, як не ти, тоді хто? Піднімайся, прошу, мій ти друже, Бог не лишить тебе у біді. Ти потрібен нам дуже-дуже, нашим хлопцям і нашій землі. Пишаюсь я козацьким духом, незламним, сильним та міцним, потужним волонтерським рухом, та як народ наш вольовим, непереможним, нескоримим, несущим синьо-жовтий стяг, єдиним, як ніколи вільним, твердим, немов сталевий цвях.
цей парк і танцювати житті. Ой, ой, де моя полочка поїзка, як спів солов'я, поля дербовіська. Ой, ой, де моя полочка поїзка, як спів солов'я, поля дербовіська. Уїду, а ти, мама, не свисти, люди не ходять поїзди. Ой, казала мама, їду я в Америку. Уїду, а ти, мама, не свисти, люди не ходять поїзди. Ой, ой, та моя, полочка поїзка, я спів солов'я, полька дербовіська. Ой, ой, та моя, полочка поїзка, я спів солов'я, полька дербовіська. Okay.
Діти, майбутнє України своїми знаннями, працею, досягненнями прославляють батьківщину, поважають свій народ, прагнуть бути гідними слави предків, берегти волю і незалежність України. Ой, ти, милий дежурице, зустрічайте!
привітний і світлий, на сонячний дім, як радісно і весело жити в нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Скриться, келиха золота.
від Самбірського міського голови Юрія Гамара. Доброго дня, дорогі діти. Ви знаєте, надзвичайно чудовий концерт, оригінальне виконання сучасного танцю, чудові костюми, хореографія, але саме головне, що через український танець ми показали велич і багатогранність нашої української культури. З вами ніколи не пропаде українська історія, традиція і патріотизм нашої країни. Дякую вам щиро і слава Україні! Оточка облесків. Маю честь зачитати розпорядження Самбірського міського голови. За безкорисливу жертовну працю, високі творчі досягнення, внесок у розвиток мистецтва та з нагоди Міжнародного дня волонтера нагородити грамотою міського голови зразковий художній колектив «Фламінго» Шагинівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, керівник Руслана Вінокурова. А таланти ще тільки починають розкриватися. Добро спішіть творити, люди, воно як сонце зігріва. В добрі нам всім зручніше буде, без нього затишку нема. Уважним будь, хай шлях твій на землі, зламами й дужості холодні крати. Є цінності великі й малі, багатий той, хто вміє віддавати. Ще раз вітаємо усіх зі святом. Нехай ваша доброта повернеться до вас сторицею. Бажаємо оптимізму, здоров'я та невичерпної енергії. Добробуту, родинного затишку, успіхів у всіх починаннях. Щастя вам і вашим близьким під мирним небом України. Велично сонцелика Україна є, Україна буде. Слава Україні! Героям слава! Продовж свята з вами були Христина Павлівна та Володимир Юрій. Дякуємо всім, хто завітав на наше свято. Добром, милосердям, співчуттям. Всім мирного неба над головою та рідної землі під ногами. Урочисте відзначення з нагоди Міжнародного дня волонтера вважається закритим. Thank you.
всім вам, дорогі наші волонтери. Дякую всім, хто завітав на наше свято, і дякуємо нашим гостям, які звітали в наше чудове місто Самбір. Ну що ж, звісно, традиційно, гарна чудова світлина на згадку про те, що ви була у нас у гостях. Отож, запрошуємо до спільної фотографії.